І розпочинаємо з надзвичайної новини. Принаймні 12 людей загинуло в аварії на Сумщині. Трагедія сталася на залізничному переїзді біля сіл Білани та Вири. За повідомленнями ДАІ, зіткнулися потяг і рейсовий автобус. Маршрутка проігнорувала світлофор і на переїзді потяг розірвав її навпіл. За попередніми даними, 12 людей загинуло, 5 в лікарні. На місце трагедії вже вилетів віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул, а президент доручив урядові надати допомогу постраждалим і родинам загиблих. Більше інформації вже у вікнах о 22:00.